отримали тілесні ушкодження. На Прикарпатті в автопригодах травмувалися пішохід та мотоцикліст. Одна із дорожньо-транспортних пригод сталася 30 липня в Івано-Франківську. Проявила неуважність та допустила зіткнення з пішоходом 41-річна водійка. Чоловік переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу із самокатом. 26-річного потерпілого доставлено до лікарні. Ще одна аварія трапилася у Снятині. Близько 20 години 40 хвилин на місці аварії слідчі з'ясували, що 23-річна водійка автомобіля ВАЗ, місцева мешканка, під час руху на нерегульованому перехресті здійснювала маневр виїзду з другорядної на головну дорогу. І як результат допустили зіткнення із мотоциклом. Останній рухався головною дорогою. Травмованого мотоцикліста 2004 року народження мешканця Снятина доставлено до лікувального закладу. У всіх випадках водії тверезі. За цими фактами проводяться досудові розслідування за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.